Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Підполковник СБУ з камери здає Зеленського і здає дуже і дуже впевнено далі мовою оригіналу. Дивіться, якщо ви хочете, щоб я прокоментував заяву президента з приводу малюка Татарова, і то і то. Дивіться, я відповів дуже просто. У мене нема медичної освіти для того, щоб я виносив якийсь діагноз. З приводу диверсійних груп в місті Києві. З урахуванням того, що в мене знаходиться переписка Служби безпеки України, і в тому числі окрема переписка є того керівництва, яка була зараз на той час в Києві, про жодні групи чеченців, про жодні групи диверсійні, які були нападали на урядовий квартал, да, дуже багато роботи було. Я в тому числі ми відпрацьовували адреси, відпрацьовували людей, перевіряли цих людей. Разом з тим, жодної диверсійної групи, яка б там біжала з автоматами і когось там намагалась бити, такого не було. Дякую. А взагалі ДРГ в Києві були? Дивіться, треба розглядати ці поняття. Взагалі було 19 груп, так званих великих диверсійних груп. Із них 18 було ліквідовано на території України. Одна з них частково досягла успіху, це у Гостомелі. Це частково, тобто ну, починалося з цього. Диверсійних груп, там по 2-3 особи, які бігали і щось намагались створити, їх як такових не було. Була агентура, яка слідкувала за тими чи іншими діями посадовців, органів влади, правоохоронців, збройних сил там, і так далі. Разом з тим, я б розділяв би ці поняття, тобто на диверсантів, саме ті, які там здійснюють підриви, вбивства там, і так далі. І на ті, які збирали інформацію в інтересах Російської Федерації. Ну, типу коригувальники, так? Ну, фактично коригувальники, але там трошки більший обсяг. От агентурного апарату було дуже багато. Ну, і знову ж таки, на сторінках ми показували те, що ми вскрили з Харкова по всій Україні, там червона карта цятками набита по всій Україні. Тобто ми їх бачили. Но диверсійна в класичному розумінні, тобто для того, щоб здійснити якусь диверсію, там підрив мосту, там знищення якогось лідера, ну такі групи мені не відомо. А замах на Зеленського був? А? Замах на Зеленського був в початку війни? Слухайте, ну я ж вже прокоментував, що я не цей, не як його, не маю медичної освіти для того, щоб коментувати чиїсь діагнози. Ні, замах на його життя. Я ж вам ще раз скажу, ми розуміємо, про що я коментую. Ну, так. Мені про це невідомо. І мені здається, що просто дуже талановиті хлопці знайшли дуже перелякану людину. І, в принципі, йому можна було тоді розповісти, що навіть там група марсіан намагалася бути на боці Російської Федерації. Тому, ну, якось так. Валерія Федоровичу, пишу тобі вперше після затримання, але остання наша зустріч та мій аналіз ситуації справдилися на 100%. Оточення ГУФІ активно виводить кошти за кордон. Втрата довіри партнерській внаслідок роботи Криворізької школи дипломатії та корупційні скандали змушують їх шукати нові схеми існування. Саме з цих причин оточенню ГУФІ вкрай необхідно направити, створити потужну контрольовану хвилю негативу суспільства та відтермінувати свій фінал. Адже виграний час – додаткові заробітки. Думаю, ти чудово розумієш, про такого ця хвиля активно накручується, яку вирішили робити у ньому всіх провалах останніх 2 років. Тому для тебе є декілька варіантів розвитку подальших подій, аргументи нижче. Перший варіант – це сакральна жертва, такий собі небесний генерал, який завжди астрально поруч з кожним воїном, біля могили якого курсанти приймають присягу, школярі носять квіти, але тут є суттєві мінуси. У такому варіанті на цього генерала не покладеш жодної провини і незрозуміла реакція суспільства та військових на такий розвиток подій. За плюсів, на сьогодні немає жодної особи у держави, яка може зайняти цю нішу і створити конкуренцію ГУФІ та його оточенню. Провину можна покласти на твоїх людей, ти їх вже не захистиш. Люди не знають їх, тому не підтримають. Другий варіант вже запущено, що, до речі, не заважає в будь-який момент повернутися до першого. Техніка у твоєму кабінеті могла з'явитися виключно за ініціативи малюка, саме департамент військової контррозвідки має доступ до всіх твоїх приміщень, саме
для цього у твоєму оточенні присутні так звані ОДР, офіцера діючого резерву СБУ. До мого затримання подібними питаннями займалися Білик та Ревега. Наступним після збіру інформації буде твоє затримання тут, швидше за все, це робитиме ДБР Сухачова. Їм взагалі без різниці, які замовлення виконувати. Далі тебе закриють, але вже у малюка, бо обов'язково добавлять пару статей по лінії держбезпеки і замурують на 3-4 місяці, щоб навіть повітря в камеру не доходило. Цей же час на марафоні активно крутитимуться прес-релізи ДБР СБУ та розмови з кабінетів. Склеювати вони можуть добре, не виключено, що навіть з Фіделем Кастро або Піночетом. Включай скобичок, здійснять сенсаційні розслідування, головне – розколоти суспільство. Досі не все так однозначно. Паралельно забиваючи ефіри любим сміттям, а щоб підірвати увагу суспільства від тебе, одразу малюк запустить усі підконтрольні боти на телеграм-канали, де за вказівкою або за гроші будуть виливати на тебе та твою родину тони анонімного бруду із серії «Мільярди» на рахунках яхти на Маврикії, посади за гроші, відкати тощо. Цим направленням у малюка буде займатися Андрущенко та Саленкова. Хвора уява цих персонажів дозволить навіть тобі дізнатися про себе та своїх близьких так багато нового. Ну і, звісно, додаємо змонтований, але правдивий звук. Прокуратура, звісно, прийме все, що їм принесуть. Малюк та Сухачов підрихтують та розповідатимуть про беззаперечні докази твоєї злочинної діяльності. Суда по-печерезьки або шевченківські, тобто або ручний Козлов, або такий же Мартинов. Ось тут на чесність та справедливість навіть не розраховую. Тебе не приймуть жодного доказу твоєї невинуватості. Працює виключно телефонне право. Засідання, звичайно, одразу закриють. Біля судів та під залом буде більше співробітників СБУ, ДБР та прокуратури, ніж особового складу в будь-якій бригаді ЗСУ. Окремо проведуть декілька військових експертиз. Рувін та його кнісе напишуть Люба Голубена, існуючі закони, декриміналізовані статті. Це вже є у мене. Для тебе також напружуться. Читай уважно. На апеляційний суд не розраховую. У його голови Головачова тільки вартість офіційного майна більше, ніж бюджету ЗСУ. На тому і тримають. Тим паче Головачов працює у зв'язці з Мартиновим та Козловим, голови Шевченківського та Печерських судів. Твоє оточення поділять на дві частини. Першу направлять у зведений батальйон та відправлять, наприклад, звільнити Донецька. Другу розкидають по Україні із перспективою переходу в першу групу звільняти. В нас ще багато чого. ЗМІ з закордонних просто не впустять, адже засідання закрите, місцеві навіть ходити не будуть після розслідування Скобичук. Самих нарваних від регулює малюк. Партнери не втручаються. Якщо закрили, значить є за що. Вони не розуміють, як в Україні можливо і мертво посадити. В них не так спитають у гуфі. Той розкаже про демократію та чесний суд, який розбереться. Опозиція, ну що, по-перше, її фактично вже не існує. По-друге, наприклад, той же Порошенко не вмажиться, бо у нього є Кривонос, Муженко та Червінська, а ти з зеленої команди. Максимум викаже занепокоєння та поганяє інформаційно. Ну, можливо, хтось ще також попіариться інформаційно. Медіа-експерти тут дві групи. Перше на кшталт Ступака, який, до речі, не служив у військові дня, а з СБУ його звільнили за хапари, не посадили виключно через за авторитет покійного батька, будуть розганяти тези Скобичук та малюка. Другі, переважно ті, хто за кордоном, будуть топити за тебе, але тобі це не допоможе. Через півроку рік можуть повернути до першого варіанту, але вже без курсантів та школярів. Щось на кшталт серцевий приступ, совість замучила тощо. Ти їм 100% не потрібен. Ну, альтернативний третій варіант, ти внятно пояснюєш партнерам, в першу чергу штатам та бритам, що машина в одному колесі не їде. Що не для того, щоб перемогти, а принаймні для того, щоб утримати те, що є необхідне, повне перезавантаження системи та створення команди з тих, хто нестандартно вирішував надскладні задачі ці два роки. Команда, що складається з ворожих агентів впливу, дітей місцевих еліт, так званої золотої молоді, відвертих, міських, безглуздих, не спроможна ні на що, окрім як до знищення країни, нації, людей. Часу мало, орки будуть намагатися захопити Куп'янськ та підперти Харків. А ти пам'ятаєш, що останні рубежі оборони копав та бетонував там я. Шалене накопичення орків на цьому напрямку прямо свідчить про ймовірну майбутню катастрофу. Якщо це станеться, розпочнеться активна фаза другого варіанту. Нас, офіцерів, генералів, солдатів та сержантів, які боронили Україну у різний час на Лук'янівці, і ТТ Аскольдія вже до батальйону. І хоч ти змовчав про кожного з нас, але навіщо тут ще й головнокомандувач? Та може й нас на війну вже час повернути, а не дітей по вулицях відлулювати силами ТЦК. І Валерій Федорович, для Київського торту завжди необхідні яйця.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!